Yeah.
Thank you.
Голосом народної пісні та сучасних українських композиторів Валентина Сильвестрова та Богдана Фроляк представили хор «Кантус Ужгорода». Лисенка Людкевича, Богдана Фроляк. Лауреатка Національної премії України імені Тараса Шевченка Наталія Половинка. Оформлення Остап Лозинський, автор ідеї Наталія Кассети там внизу коло стіни стоять. Thank you.
Ce nu am făcut.